Перша згадка про чудотворну ікону Дубенської Божої Матері датована 1565 роком, коли князь Константин Острозький запросив подорожніх на ночівлю до себе. Серед цих подорожніх була одна жінка, яка мала ваду зору, тобто вона не бачила сліпа. Після того, як вона поклонилась цій іконі, виходячи з того місця ночлігу, вона прозріла, вона побачила світ Божий. І, звичайно, після цього надзвичайного дива Константин Острозький не міг тримати її в себе, а віддає її в Дубенський монастир на Рівенщині. На поклоніння чудотворній іконі до Дубенського монастиря з'їжджалися вірні не тільки з України, а й Польщі, Білорусі та Молдови. Перед тим, як монастир мали захопити, монахам явилася Богородиця та наказала вивезти образ на чернігівські землі. Там в той час в одному з містечок лютувала епідемія чуми. Коли навколо нього хресним ходом обнесли ікону, хвороба раптово зникла. Під час богослужінь ікона Дубенської Матері Божої часто мироточила. Люди, торкаючись до неї, виліковувалися від різних хвороб – раку. До незрячих повертався зір. В першу чергу, звичайно, це робить віра. В першу чергу, це не робить матеріал, не ікона, але, власне, той, хто зображений на ній – це Пресвята Богородиця. І тому ми, звертаючись з вірою, всі отримаємо все, що ми просимо. Тому що, віруючи словам, які Господь говорить, що попросите в ім'я моє, отримаєте. А, звичайно, та особа, яка є матір'ю, яка була впродовж цілого життя нашого Спасителя, є найбільший, найліпший друг, який в сьогоднішній день, перебуваючи у славі царства його, звичайно, чує ті молитви і доносить до свого сина, нашого Спасителя. Помолитися та приступити до ікони Дубенської Божої Матері можна в храмі Різдва Пресвятої Богородиці, що на вулиці Клима Савури у Тернополі. Зранку звершується богослужіння, літургія, потім молебен до Пресвятої Богородиці, і ввечері о 18-й годині служиться акафист, де також відбувається в кінці гілеєве помазання, де є часточки того миру, які мироточили з цієї ікони. І ми дійсно віруємо, не звертаємось до матеріалу, а дійсно звертаємось до Пресвятої Богородиці, дійсно до цієї діви, яка є скоропослушниця, яка дійсно вболіває за кожного із нас і в цій час не такий легкий, де багато є спокус, і духовне життя наше є немічне, хворе. І ми всі хворі, ми всі потребуємо цієї допомоги, цього ліку, її заступництва, її молитви. Ікона Дубенської Божої Матері перебуватиме в храмі Різдва Пресвятої Богородиці до 22 червня. Священики запрошують тернополян. Церква відкрита впродовж дня.